Урочисте святкування Дня села у Ходаківцях розпочалося з освячення щойно встановленого хреста, який символізує єднання громади. Виготовляли і встановлювали його люди власноруч. Тому наш батюшка, дуже приємний чоловік, отець Ігор, він сьогодні посвятив хреста. Люди всі зібралися, хлопці, зробили його, поставили. І я вдячний людям, що вони от такі, от в Ходаківцях такі люди, от я хочу сказати, що вони такі працьовиті. От що їм не скажеш, вони раз стали і зробили. Так масштабно святкувати односельчани розпочали лише 2 роки тому, а все після створення об'єднаної територіальної громади. Для них це виняткова можливість разом зустрітися за святковим столом. Доброго дня, шановна громада. Люди зійшлися, всіх побачиш, що от сьогоднішнє свято. А то так не бачиш нікого, так? Сьогодні вже було сказано. Ми святкуємо, люди в нас дружні в селі, готувалися до цього. Староста дуже у нас хороший, допомагає йому. Ну і село потрошки-потрошки відновлюється. На свято до Ходаківців приїхали і хмельницькі козаки, адже в цей день і вони відзначали важливе свято – День українського козацтва, який вирішили провести разом з громадою. Своїми візитами вони підтримують український дух і розповідають молодому поколінню про відважних козаків. Ми часті гості не тільки в навчальних закладах, ми часті гості в всіх заходах, які проводяться в місті Хмельницькому, а також в області. І вже традиційно до такого визначного свята не обійшлося без подарунків від народного депутата України Сергія Лабазюка. Прихожанам храму села Ходаківці був вручений грошовий сертифікат, а воїнам АТО – подяки за відвагу та мужність. Здається, 551-ша річниця з дня перших спогадів заснування вашого селища. Мало чи багато? Звичайно, надзвичайно багато. Ви пережили різні періоди, різні етапи, і відновлення, і руйнування, і знову ставали на ноги. Сьогодні надзвичайно красиве, маленьке, але мальовниче, дружнє село майорить хорошими здобутками. Оксана Медведєва, Антон Чапалда, новини телеканал «Ексклюзив».